І те, що зробив Ісус Христос, Він прийшов на цю землю. Він помер на нашому місці. Він взяв наші гріхи, Він взяв наші провини, прокляття. І що? Він віддав своє життя, і з ним дар вічного життя. І от люди, які приймають Його, вони приймають прощення гріхів, вони приймають дар вічного життя і стають громадянами Божого Царства.